До світлого дня Пасхи. На приготування Пасхи проходить весь день. Ти не розгинаєш спини на кухні? Я не розумію. Быстро замішав тесто і все. У 15:40 вас чекає. Справжній кулінарний батл. Довготривалий традиційний рецепт. Моя Пасха таки буде краще. Да, да, да. Проти оригінальної Пасхи ну швидкович. Ви знаєте, що у мене Пасха буде без дрожжей? Святий Коля, перше чую. З'ясуємо, чия смачніша. Тільки у все буде добре.